Трибуна на бійці, синій кут Сергій Яковлев, червоний кут Сатар Махмудов. Сатар Махмудов потішив публіку, з'явившись в октагоні. Ну що ж, такий шоумен від ММА. Побачимо, чого він вартий у бою. Сергій Яковлев, представник десантно-штурмових військ проти Сатара Махмудова, представника Академії цивільного захисту. Перший раунд у нас розпочато. Ну, ось. Сатар такий, прям такий шоумен відвертий. Поки що без ударів. Перші секунди, ось зараз Сатар пропускає, ні, не пропускає, прохід у ноги. Батор боротьба не перейшла, і тут голову захопив Сатар. Боєць із червоного кута